Випадкова зустріч із незнайомкою стала призвести до серйозних порушень свідомості. Друзі вирішили піти на концерт. Сергій та Володимир були колегами, та за 6 років роботи пліч-о-пліч стали справжніми друзями. Разом працювали інженерами у фірмі, що займається опаленням. Того липневого дня вирішили відпочити після роботи. Так він розповів у суді. Ми йдемо відпочивати, дівчата прийшли з нами до кафе. За розмовами час пролетів швидко. Заклад закривався, і дівчата запропонували продовжити посиденьки на вулиці. Саме там у Сергія раптом запаморочилося в голові.